Вже навіть за це можна її ненавидіти. Не Міша, а Михайлик. Ось так треба звертатися. От подивіться, що роблять кляті бандерівці. Чомусь всі вирішили, що її вбили через мову. Треба порадити американським конгресменам інколи заглядати в наш прес-клуб. Я знайшов трампіста серед... Ні, я не трампіст, боюся говорити на цю тему, бо зараз... Говори. Редактор пі-пі-пі, все лише буде з цього звуку. Віталій Сухович, добрий день. Вітаю, друзі. Понеділок вечір в ефірі прес-клуб. Як завжди, говоримо про події минулого тижня, події останніх днів. Пробуємо їх аналізувати, обговорюємо те, як ми це бачимо. Жодним чином не претендуємо на експертність, а скоріше на думки, на хлопський розум. В студії, як завжди, Андрій Смусь. До нас повернувся після нетривалої відпустки. Також я, Сергій Мініч. Ну і традиційний ведучо-замінник нашої програми Михайло Просінчук. Почнемо, друзі, почнемо з доволі сумної новини. В п'ятницю 19 липня у Львові була застрелена Ірина Фаріон. Подробиці спробуємо обговорити все, що на даний момент про це відомо, про це вбивство. Ну і спробуємо спрогнозувати, хто, що і як. Отже, якщо коротка преамбула, то у Львові Ірину Фаріон атакував чоловік, який вистрілив їй в голову з пістолета без глушника. Політикиню госпіталізували у важкому стані і за декілька годин вона померла. Лікарі зазначили, що її смерть настала через серцеву недостатність. Кілера, який вистежував свою жертву біля її будинку, досі не знайдено. І станом на зараз, на час, коли ми виходимо в ефір, є декілька деталей, які стали відомі буквально сьогодні, тому я їх зараз озвучу, зачитаю, і тоді вже перейдемо до обговорення. Отже, Ірина Фаріон під час нападу Ірина Фаріон саме чекала на таксі, щоб їхати до доньки. Коли нападник вистрелив у неї, вона планувала поїхати зі Львова на короткий відпочинок, оскільки давно не була у відпустці. А вечір п'ятниці, 19 липня, Ірина Фаріон хотіла провести разом із донькою та двома онуками, до яких збиралась в гості. Про це пише Українська правда, а я цитую ТСН. Українська правда ж посилається на друга родина Фаріон, ну, який, власне, це і розповів. Цитую, зацитую цього друга. Буквально перед замахом вона набрала доньку Софію і сказала, що закінчила запис нової програми для свого YouTube-каналу і тепер може спокійно відпочивати. Мала їхати до них на вечерю, в неї поцілили якраз, коли вона чекала на вулиці таксі. Отже, за фактом умисного вбивства була відкрита кримінальна справа, і поліція озвучила декілька версій, чому це сталося. Одна з версій – це, ну, я зацитую всі версії, і ми з вами поговоримо. У справі щодо вбивства Ірини Фаріон поліція розглядає кілька можливих версій, включаючи особисту неприязнь, її громадянсько-політичну діяльність та можливість вбивства на замовлення. Також розглядається можливість російського сліду у цій справі. До розслідування залучили практично всю поліцію Львова та області, а також співробітників Служби безпеки України. Колеги, що ви думаєте? Давайте ми спробуємо. Ну, спочатку, Андрію, напевне, ти, оскільки ти там найближчий до політичної сили колись мав відношення. От, розкажи, що ти можеш взагалі про Ірину сказати, а тоді давай про версії поговоримо. Тут навіть мова не йде про політичну силу, тут мова йде про людину сильну, яка мріяла про сильну державу, яка, власне, підтримувала політичну силу, яка в своїй передвиборчій програмі, яка називалась «Захист українців», декларувала повернення Україні ядерного статусу, присвоєння автономній республіці Крим Таврійської області. І, власне, абсолютно всі атрибути, які стосуються сильної, соборної, самостійної держави. Якщо говорити про Ірину Дмитрівну, то про неї можна говорити багато чого різного, але те, що ця науковиця стояла на сторожі захисту українського слова і своїй науковій діяльності постійно досліджувала історію
походження української мови, довела, що українська мова фактично була вкрадена московитами в переважній більшості. І після себе залишила спадок 5 монографій, 3 монографії співавторства і понад 150 наукових статей. Аби наші глядачі розуміли, що це була за людина в науковому плані, я буквально процитую декілька назв наукових статей, що, власне, досліджувала під час своєї наукової діяльності Ірина Дмитрівна. «Мова як духовно-національний феномен», «Мова як спосіб життя». Степан Бандера – практик, теоретик, містик націоналістичного руху. Суспільний статус української мови в добу Литовського князівства і Речі Посполитої. Вже навіть за це можна її ненавидіти, насамперед тим, хто не підтримував, не підтримує державність України і не бачить розвитку яскравого майбутнього нашої держави. Це щодо наукового здобутку. Якщо говорити про версії різні, то я переглянув уважно блог засновника управління боротьби з організованою злочинністю Валерій Кур, такий є, пам'ятаєте, так? Пан Валерій 100% стверджує, що це український слід. Російський слід, московський слід. Наводячи приклади вбивства журналіста, буквально, якщо не помиляюсь, декілька днів по тому відзначали річницю його загибелі. Шеремета немає винних. Підрив автомобіля генерала Веренкова. Якщо пригадуєте, вулиця Шевченка, Київ, резонансна біля прем'єр-палацу, резонансна історія, коли підірвався автомобіль з генералом, теж ототожнюється з московським слідом. Також він говорить про вбивство В'ячеслава Максимовича Чорновола, і також він говорить про вбивство Ірини Дмитрівни Фаріон. Тобто, все це робиться для того, аби прибрати українську еліту, аби залякати українське суспільство, аби посіяти розбрат серед українського суспільства. І ще один яскравий приклад, він наводить вбивство Олеся Бузини, яке називає 100% виконавцями Росію по тій причині, що в такий спосіб вони хотіли донести цивілізованому світу. От подивіться, що роблять кляті бандерівці. За те, що українець думає інакше про Шевченка, про українську історію, його просто вбивають. Між, що це ти, що ти про версії, про які я говорив, що ти думаєш про це? Яка версія, на твою думку, найбільш ймовірна? Я чекав, що ти саме до мене звернешся, саме так, тому що я процитую Ірину Фаріон, як вона якось прийшла в дитячий садочок і сказала для маленьких дітей, не Міша, а Михайлик, ось так треба звертатися. А ти сказав Міша? Так. Ну, що говорити про Фаріон? Про мертвих або щось хороше, або нічого. А що говорити про версії? Я не думаю, що це російський слід. Для чого вбивати Фаріон? Вона зараз не мала тої чи іншої ваги в суспільстві, за допомогою якої могла б впливати на суспільство, бути лідером соціальної думки або однією із лідерок. Тому це точно не російський слід, це точно не українська мова стала причиною цього. Більш за все, мене, це... до речі, в цій всі історії, от хлопці, ви мене поправите, в цій всі історії, вибач, між Михайло, що перебиваю, але в цій всі історії мене, от що мене здивувало, або так трошки так тригерить, це те, що чомусь всі вирішили, що її вбили через мову, через її принципову, абсолютно принципову, непохитну позицію щодо української мови. А хіба лише в неї така позиція? Тож ні. Ну, дивіться, Ірина Фаріон, вона стояла, я ж повторюся, якщо можна так сказати, чатовий захисту українськості, української самоідентичності і української мови. І коли її львівські журналісти випадково під час бліц-опитування запитали, який її президент найулюбленіший український, або кого вона найбільше поважає, як ви думаєте, кого вона назвала? Вона назвала Віктора Ющенка, тому що Віктор Андрійович свій час декларував всі ті самі речі. Якщо ми хочемо відродити націю, відродити самоідентичність, ми повинні зберегти українську мову. В противному випадку нас чекає історія з Білорусією. Декілька деталей замаху чи вбивства пані Ірини, що розповідають сусіди, які безпосередньо жили поруч і де могли щось помітити. Отже, сусіди загиблої розповіли, що нападник чекав на неї 2-3 тижні. От,
тижні, два-три завжди сиділа людина біля під'їзду на лавці, стабільно від ранку до вечора. Сусід розповів, що чоловік завжди сидів на лавці біля будинку, зокрема, він цікаво вдягався. На вулиці була спека до 40 градусів, а він носив кросівки, шкарпетки, спортивні штани, довгу кофту, капелюх і темні окуляри. За словами сусіда Фаріон, чоловік завжди сидів, склавши ногу за ногу та дивився на під'їзди живе мовознавиця. Сусідка Ірини Фаріон Софія Іванишина у коментарі «Ми Україна» розповіла, що нападник очікував на мовознавицю декілька тижнів. За її словами, чоловік виглядав підозріло, приходив зранку та сидів на кріслі у дворі. Вона розповіла, що коли почула постріл, то подумала, що це сирена. А потім підбігла до і та побачила, що Фаріон лежала, а над нею молилася жіночка. Іро, тримайся. Після цього викликала швидку та поліцію. Крім цього, в мережі поширили ймовірне фото стрільця, який слідкував за Іриною Фаріон. Пошук нападника триває, поліція оголосила спеціальну операцію з його перехопленням. Стрільця я зараз покажу. Сподіваюся, ви всі бачите це фото. Ну, не так просто його ідентифікувати, напевне, але фото якесь, ймовірне фото є. Скажу я свою думку з приводу версії, які озвучила поліція. Передусім, я не схильний вважати, що вбивство Ірини Фаріон – діло рук Росії. Поясню чому. Тому що, як би це зараз не прозвучало, але вона для Росії була більш корисніша живою з тою позицією, з тою риторикою, яку вона озвучувала. Тепер роз'ясню, тому що прозвучить доволі так специфічно, да, прозвучало. Пані Ірина була принциповою поборницею української мови і українства. І вона була прекрасним жупалом для Сходу і Півдня України. Російськомовних громадян. Згадайте 2014 рік, коли за ініціативи Свободи Верховна Рада ухвалила абсолютно правильний закон про українську мову. Але саме цей закон став додатковим важелем для аргументації росіян, чому зелені чоловічки це прийшли захищати від западенців, нацистів і тому подібне. Ну, пам'ятаєте, да, цю історію? Отут схожа ситуація. Тобто риторика Ірини Фаріон, згадайте її заяви з приводу азовців, які говорять російською мовою і тому подібне. Вони більше грали на руку Росії, ніж її смерть, або ніж вона заважала для них. Ну, я тут прочитаю її коментар. Інтернет-канал «Сей час» повідомив, так називається україномовний «Сей час». Я її процитую, пані Ірину. Я звернувся до кіберполіції з вимогою провести розслідування, хто втрутився в мій телеграм-канал. Чому від мого імені писалися брутальні речі на адресу Поліщук? Це все не завершується, це тільки почалося. Прошу, кіберполіція, з'ясуйте це. На мій телефон надійшла така кількість дзвінків з московськими номерами, що він просто перестав працювати. Це напередодні загибелі. Серйозно до неї дзвонили, що аж телефон перестав працювати. От. Тому я думаю, що це скоріше все-таки це якісь внутрішньо-львівські історії і їхні розборки, ніж російський слід. Ну, я так чомусь вважаю. Ну, ясна річ, що те, що пані Ірина говорила, багато хто не сприймав. Не сприймав той, хто себе не ототожнював з українством, з українськістю. І, вибачте, за 30 з чимось років не спромігся вивчити державну мову. Ну, давайте відповідь. Ну, кажу ще раз. Таких в Україні достатньо. Це правда. Для чого Фаріон росіянам робити мученицею, своєрідним символом цієї української зараз мови? Зараз вже взагалі почали її порівнювати. Ще раз кажу, я до пані Ірини ставився абсолютно паралельно. Да? Мені вона що була, що не було. Але її зараз там ставлять в один ряд уже там з Стусом. Ну, це вже занадто, як на мене. Я думаю, час покаже. Історія розсудить, так, тому що 100%. Науковий доробок надзвичайно потужний. Як науковець, це можливо, але ще раз кажу, як політик, або, ну дивись, от навіть ти коли називав, там казав Шеремет, ну Шеремета росіяни вбивали, коли все-таки він поїхав відкрито, він відкрито критикував Путіна, відкрито заявляв про, ну він був, мало того, він ще й говорив, для росіян він був ближчий, ніж український журналіст, бо він був білоруським перед тим журналістом. Потім військового вбили, ну військовий він впливає на військову аудиторію, на армію.
Тут а там історія, вона не мала такого впливу на суспільство, щоб там умовно налаштувати когось проти росіян. Чи, ну, і мені здається, росіяни самі роблять багато для того, щоб налаштувати проти себе українців. Тобто, ну, не, трошки не та в неї роль була. Але залишимо можливість поліції розібрати всі ситуації. Версії ми озвучили те, що наразі відомо ми сказали, навіть спробували показати фото ймовірного вбивці. Переходимо до наступної теми, а вона міжнародна, і це тема, це новина про те, що президент Сполучених Штатів Америки Джон Байден оголосив про зняття своєї кандидатури з президентських виборів. Про це він публікував заяву у соцмережі X, та, що колись була Твіттером. І я зацитую його перекладену заяву, його перекладений текст. «Для мене було найбільшою честю в житті бути вашим президентом. І хоча я мав намір домагатися переобрання, вважаю, що в інтересах моєї партії та країни, щоб я пішов у відставку та зосередився виключно на виконанні своїх обов'язків президента до кінця свого терміну. Пізніше цього тижня я докладніше розповім про моє рішення». Ну і пізніше президент Джо Байден закликав Демократичну партію висунути на, ну, висунути кандидатом віце-президентку Камалу Гарріс. Це якщо коротко. Ми неодноразово в цій студії говорили про перспективи Джо Байдена в боротьбі з Дональдом. Дональдом Трампом? Дональдом Трампом. Чи ні? Ну, Дональд його звуть. Дональд? Ну, окей. Тим не менше, як думаєте, це означає, що фінансисти демократів такі дожали? Ну, поясню, да, в минулій програмі, і тут зараз з'явиться посилання на неї, ми говорили про те, що фінансисти, головні фінансисти демократичної партії в Сполучених Штатах відмовились фінансувати виборчу кампанію, якщо кандидатом буде Байден. Я скажу так, що, напевно, треба порадити американським конгресменам інколи заглядати в наш прес-клуб, тому що ми говоримо такі речі, які от через декілька тижнів збуваються. Це звичайно жарти, але насправді, пам'ятаєш, декілька програм по тому ми спілкувалися про те, от Олексій на цьому місці сидів, він говорив, що громадяни Сполучених Штатів Америки занепокоєні тим, що значна кількість законодавців позамежно літнього віку продовжують перебувати в Сенаті. Таке враження складається, що американські конгресмени перед тим, як відійти в інший світ, собі вирішили погратися в політику. І як результат, от останній один із прикладів, поважному лідеру республіканців Мітчу Макконелу відібрало мову, от, власне, під час того, як він спілкувався з журналістами. Тобто це насправді тривожні речі, коли в Конгресі Сполучених Штатів Америки працює переважна більшість громадян похилого віку. Їм треба просто подивитися на історію Радянського Союзу, коли у нас, так, ну, не в нас, а в цій імперії, да, ховали генсеків кожного року, тому що, ну, відходили у вічність. А і що ми бачимо? Дональду Трампу, ну, він теж недалеко, 78 років чоловіку. Ось, натомість... Ну, я зараз зацитую коментар Дональда Трампа щодо рішення Байдена. Воно таке, ну, як на мене, в стилі Трампа. Натомість Камалі Гарріс 59. Вона може взяти прихильність серед афроамериканців, серед представників азійського світу, які проживають в Сполучених Штатах Америки. І це, якщо говорити про плюси, тому що вона має, ну, етнічне коріння. І треба сказати, що згідно соціологічних досліджень, які, в принципі, ще не почалась виборча кампанія, ще не почалась перегони, але вже проводяться і вже заміри певні є, різниця між Гарріс і Трампом в разі, якщо вони двоє будуть претендувати, складає 3-4%, тобто арифметичну похибку. Так, я ж повторюсь, одна з причин, що просто громадяни США втомилися обирати пенсіонерів. Пенсіонерів. Мішань, що ти, Михайло? Ну, Мішань, я також думаю, можна. Що ти скажеш? Я думаю, що мені здається, що демократи провалилися і провалилися конкретно. Цей білий величезний слон, який є на гербі республіканської партії, він як увійшов і в Конгрес, і в Сенат, так він там буде перебувати. А перемога Дональда Трампа на майбутніх президентських виборах в США лише закріпить перевагу і домінування республіканської партії. В тому, що переможе Трамп, сумніватися не потрібно. Його кампанія
пихтить як паротяг, повним ходом, іде на крейсерській швидкості, на відміну від кампанії Каміли Харріс, яка ще навіть не розпочалася. Я знайшов трампіста серед айтішників. Ні, я не трампіст, я дивлюся на те, що відбувається. І демократи, поки вони займались таким, я не знаю, як це українською, мітаннями, от вони втратили те, що могли і не втрачати. Краще було б, щоб все ж таки Байден ішов на другий президентський термін. Це було б значно краще для демократів, того, що в них було б, ще були б ті чи інші шанси залишитися в Білому домі. І в них зараз, на додачу, що Михайло сказав, з'явились такі, знаєш, серйозні апетити. Вони взагалі вимагають, щоб Джо Байден склав повноваження президента. Достроково? Через свій вік. І, ну, це трампісти? Це республіканці? Так. Так от, продовження виступу нашого трампіста Михайла Присяжнюка. Я це цитую, як сам Дональд Трамп прокоментував заяву Джо Байдена. У телефонній розмові з телеканалом CNN, через кілька хвилин після того, як Байден оголосив про свій вихід з перегонів у 2024 році, Трамп назвав його найгіршим президентом в історії нашої країни. Хоча, ну це цитата, хоча ще невідомо, хто буде кандидатом на виборах від Демократичної партії, Трамп сказав, що вважає, і тут ми уважно слухали Михайла, що віце-президентку Камалу Гарріс буде легше перемогти, ніж Байдена. Звісно, буде легше. То трампіст все-таки в тобі є. Ні, я просто бачу це об'єктивно. Ну, пізно вони стартанули. І ви не забувайте, що на користь республіканців зіграв замах на Дональда Трампа. Це теж їм на користь. Ну і, до речі, так ми нічого і не чули про розслідування цього замаху. Тобто, ну окей, затримали когось там. Вбили. Мертві не говорять. Ні, да, вбили і... Тобто він сам був. Ну окей. Отже, ситуація з виборами в Сполучених Штатах продовжує інтригувати, оскільки, ну, я так розумію, в республіканців так само був варіант Б, якщо Байден зніме свою кандидатуру. Байден її зняв, але ми щось не бачимо, що республіканці якісь запускають варіант Б. Там. Ну, я маю на увазі, там, можливо, так само Трампа так само відкличуть, тому що там в середині республіканської партії також не всі задоволені Трампом. У мене є ще коротенька ремарочка. Мені здається, Камілу Харріс з'їдять, і якщо вона все ж таки буде кандидатом від демократів. В Америці треба розуміти, що не дуже люблять Канаду. З Канади всі насміхаються відверто. Каміла Харріс певний період часу жила в Канаді. Їй це вигадають. Каміла Харріс – прокурор. Чорношкіре населення відпрацьовує методички Трампа. Чорношкіре населення США не любить силовиків, не любить правоохоронців, їй це згадають. І це зіграє таку роль, що ті, хто мали б за неї проголосувати, за неї не проголосують. І те, що вона дійсно хоче виїхати на іммігрантах, ну, можливо, вона якось отримує ту чи іншу кількість голосів, але нічого вона не досягне. Трамп, новий президент США, я не знаю, який він буде, 47-м чи 45-47-м. Ну, для того, щоб закрити цю тему, я би все-таки хотів би, щоб виграла Каміла Харріс, тому що, поясню, це буде перша жінка президент Сполучених Штатів Америки. Угу. Але ти пригадуєш, так само декілька програм по тому ми говорили, як швидко переформатовується Європейський Союз. Тобто, розуміючи, що президент вже по-серйозному може стати Дональд Трамп. Переходимо до наступної теми, а вона така... десь частково провокативна, десь частково абсурдна і фейкова, але ми маємо про неї поговорити. В минулу п'ятницю в Запоріжжі, а я потім, як сказали мої колеги-журналісти, то не лише в Запоріжжі, пройшли низка мітингів з вимогою, я зараз зацитую, під стінами Запорізької ОДА сьогодні зранку, я цитую новину п'ятниці. Сьогодні зранку зібралися мітингувальники на акцію через несправедливе відключення електроенергії. Люди вимагали вирішити питання з довготривалим відключенням світла та застосувати справедливі графіки. В принципі, ця тема щодо несправедливого відключення електроенергії, справедливих графіків і довготривалого відключення, вона актуальна і для Рівненщини, і, в принципі, для будь-якого регіону України. Але
В цьому контексті є, я би розділив цю новину на дві таких складових. Перша складова – це, ви, напевно, всі бачили дуже багато повідомлень в соціальних мережах, в TikTok і тому подібне, мовляв, Україна продає свою електроенергію, а українці сидять без світла. Це така одна теза, яка дуже активно поширюється. І є друга теза про те, що для умовно білих людей відключають світло на декілька годин, для чорних на попівдня сидять без світла. Друзі, я би хотів, щоб ми зараз так коротко покоментували ці дві новини. Чому це важливо? Тому що ці мітинги, які відбулися по Запоріжжі, зокрема, вже підхопили російські пропагандисти, Z-канали і тому подібне, які насолоджуються тим, що в Україні українці виходять на протести через несправедливе відключення електроенергії. Ну, я от нещодавно спілкувався з представником ПрАТ Рівне Обленерго, так, на Рівненщині, і от в мене є його коментар, його підготував, давайте переглянемо. Але перед тим, як ми його переглянемо, моє питання стосувалося, чи має місце на Рівненщині нерівномірне відключення електроенергії. Тобто, приміром, одна частина міста обласного там вимикається там по 3 години, натомість віддалені населені пункти, там по півдня немає світла. І ось що він прокоментував. Зрозуміло, що якщо брати там періодичність на протязі доби, то так, скажімо, деяка черга може там застосовуватись, скажімо, один раз або два рази на протязі доби, от два рази, а інша черга – 3 рази. Якщо судити от за такий часових проміжок, як, скажімо, доба, дійсно може скластися враження, що це якби хтось більше відключається, хтось менше. Але якщо взяти там, скажімо, більший часовий проміжок, декілька діб, то зрозуміло, що там тоді можна прослідкувати, що якщо якась черга там от не вимикалась, то вона потім вимикається вже ну, на слідуючу добу, скажімо так, частіше. Тому в загальному там чим більший часовий проміжок ми візьмемо, тим, скажімо, ця різниця між чергами взагалі нівелюється. Тобто, з його слів, навіть якщо відбувається впродовж доби нерівномірні відключення, пізніше вони надолужуються по часу. Міш, давай ще ти декілька слів, тоді я спробую також прокоментувати те, що відбувається у нас. Давайте спочатку я би хотів, ну окей, давайте, раз Андрій вже почали з нерівномірного відключення електроенергії, то, Михайло, що ти скажеш? На твою думку, наскільки несправедливо є відключення електроенергії? В селах більше відключають, в містах менше? Ну, я думаю, що в цьому, перш за все, є якась практична необхідність. Перш за все, мені здається, що... Може, це зрада просто? Місто просто споживає більше електроенергії, банально лікарні. Ну, стратегічні об'єкти. Зрештою. Стратегічні об'єкти. І ясно, що потрібно менше виключати електроенергію у великих містах. Ясно, що в сільській місцевості це зробити набагато простіше, з меншою загрозою для самого, з меншими, скажімо, навіть не загрозою, а труднощами для місцевого населення. Тому я думаю, з цим просто треба змиритися. Так, я думаю, що кожен з нас всіх стикався з тим, що в графіку повідомляється, що світло там буде вимкнене з 2-ї до 6-ї, а воно вимикається з 1-ї до 10-ї. Так, це у всіх було. Я думаю, час від часу це буде. А що ти скажеш за таку тезу, ну, першу тезу про те, що Україна, українці сидять без світла, їм вимушено відключають світло, а натомість електроенергію продають в Європу? Стоп, а це не так? Ну, мені цікава твоя думка, що ти про це думаєш? Ну, я можу сказати лише за одну АЕС, це за Хмельницьку АЕС, другий блок ГЕС, побудований частково поляками, частково українцями. Він був побудований виключно на те, щоб електроенергія була поставлялася в Польщу. Якщо були ті чи інші контракти на той час, і ця лінія Хмельницький-Жешув є, ну що, значить порушуйте, розривайте контракти. Значить, направляйте цю електроенергію в мережу України. І наскільки ж сама популярна навіть теза зараз, це те, що електроенергія йде туди, і ми її назад купуємо. Тобто ж нашу ж електроенергію ми купуємо, і хтось на цьому ще має кошти.
Як це відбувається насправді? Насправді це дуже просто перевірити, тому що варто задати в Гуглі, і ти будеш ти побачиш тези про, ну, верніше, побачиш повідомлення навіть того самого Укренерго про те, що вартість, за яку продається електроенергія, нібито продається в Польщу або в там Румунія, Польща називалась, і ще якась одна країна, але я боюсь помилитися, тому не буду називати, рівнозначно тому, що ми заплатили. Ну, тобто, умовно, ми переганяємо просто електроенергію. Тобто, ми взяли на вході, ну, на виході з атомної електростанції, ми взяли в них гроші, а на вході ми їм заплатили ті самі гроші. Тобто все в нуль виходить, грубо кажучи. Виходимо, абсолютно. Чому це відбувається, ти правильно сказав, і тут дуже важливо, щоб глядачі, які нас дивляться, от почули це і зрозуміли, тому що на цьому спекулює Росія, і ще раз кажу, Z-телеграм-канали, дуже багато повідомлень в соцмережах просто розриваються. Вся історія дуже проста, це пов'язано з структурою і будівництвом самої енергетичної мережі України. Тобто, умовно, якщо це атомна електростанція, і від неї йде провід на Польщу, на Київ і на Рівне, то як би ми не хотіли, на Чернівці ми цей провід не додамо. І коли ворог обстріляв прийом десь в якомусь місці київський провід перебив, то туди електрика також не піде. Тому вона йде на Польщу, і через Польщу ми її назад заводимо на ті області, куди ми можемо дійти. Кажу ще раз, ворог обстріляв не атомні електростанції, ну атомні теж там частково, але не стільки, а саме підстанції, які є транспортуючими. А електрика – це не вода, її в відрі не повезеш по дорогах. Тому енергетики вимушені проводити тими лініями, які є. Для прикладу, на Рівненській атомній електростанції, я не знаю, чи варто казати, чи ні, але є 750 там, мегаваттна лінія, яка заведена на Польщу, і тудою і Рівненська атомна електростанція електрику вже не на Польщу, щоб для того, щоб потім там яка-небудь Львівська область отримала цю електроенергію. Ну, це не секретна інформація, ніхто може відкрити Google карти і побачити. І тепер щодо справедливості і несправедливості. Те, про що, Андрію, ти говорив, верніш, твій спікер говорив, те, про що, Михайло, ти сказав, все дуже просто. Є стратегічні об'єкти, наприклад, лікарня. Але в радянській, коли вона будувалася і в радянський час заводилася електроенергія, то окремо під лікарню ніхто лінію не вів. Вона підключалася до якоїсь існуючої мережі. Так от, якщо лікарня є стратегічним об'єктом і в ній її не будуть виключати світло, то всі, хто на цій підключені до цієї лінії, також будуть зі світлом. І вони будуть вважатися, ніби їм повезло, і вони білі люди. У мене друг так живе біля лікарні, в нього не вимикають світло. Тому що він підключений до тої ж лінії, або якщо ми говоримо про Рівне, то є, наприклад, хлібзавод якийсь, або там та сама міська лікарня, обласна лікарня. Ті будинки, які підключені на цій лінії, вони також менше зазнають відключень електрики. А і приватна забудова, приміру, десь там на вулиці, поза лікарнею. Ну, ясна річ, що будуть надавати пріоритет вимкненню приватного сектору. Так. В теплу пору року, світлову пору дня довшу. Це нормально. О. В цій ситуації, що складається. Крім того, різниця між містом і селом так само є, і це те, про що ти говориш. Тому що якщо вимкнути електрику від багатоповерхівки, то зупиняються насоси, які подають воду, відкачують, вибачте, каналізаційні стоки. В селі цього не буде, тому ризики, що виникне колапс, більші в місті, ніж в селі. Тому в селі більше вимикають світло, ніж в місті. Газ качається також за допомогою електроенергії. Сподіваюся, ми хоч трошечки прояснили. Ще раз звертаюсь до глядачів. Перестаньте от вірити телеграм-каналам незрозуміло. Ну от піддавайте сумніву всю інформацію. Ми на війні. І інформаційне поле це також інструмент впливу і інструмент бою наших ворогів Росії. Тому я всіх закликаю бути адекватними і чітко розуміти, хто є хто і фільтрувати, що вам говорять, що ви читаєте. Переходимо до останньої теми. Вона не така антиросійська, вона скоріше про наших українців. Хитро зроблена, я б сказав. Да. Ну, якщо так коротко, то у Верховній Раді 18 липня Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроект 11340.
за яким, я зацитую, за яким для корупціонерів зможуть пом'якшити покарання. Ідея викликала невдоволення у активістів, які вважають, що це дозволить корупціонерам відкупитися від в'язниці. Суть законопроекту полягає в тому, що якщо тебе затримали на хабарі і ти визнав свою вину, то ти можеш заплатити штраф і відповідно бути вільним. Якщо коротко, то за повідомленням Західнет за перше читання проголосувало 231 депутат. Штрафи, отже. А по фракціях немає випадкової інформації? Я зараз, по фракціях я не скажу, але в мене є розкладка по тому, хто з рівненських, бо ми зараз на Рівненщині, і мені хто з рівненських депутатів голосував. Я це все скажу. Отже, штрафи чи маленькі, від 240 тисяч гривень до 2,5 мільйонів гривень за вчинення кримінального проступку, від 2,5 до 20 мільйонів за вчинення нетяжкого злочину, від 20 мільйонів до 102 мільйонів за вчинення тяжкого злочину і від 102 мільйонів до 204 мільйонів гривень за вчинення особливо тяжкого злочину. Це такі штрафи. Але, тим не менше, обурена новина про те, що ай-яй-яй, як же так, замість в'язниці, замість жорсткої боротьби з корупцією, ми їм пом'якшуємо відповідальність, щоб вони відкуплялися. Для початку, Міш, Михайле, на твою думку, ці штрафи, це справедливо, що корупціонери тепер можуть, умовно, який-небудь там чиновник топ-рівня взяв хабар в розмірі 2 мільярдів гривень, із них 200 мільйонів дав штраф і пішов собі гуляти. Я навіть боюся говорити на цю тему, бо зараз редактор пі-пі-пі, все лише буде з цього звуку. Це воно як відкупне виглядає. Да. Я думаю, що це декриміналізація хабарництва. От і все. Це виглядає лише так. Як це може бути справедливо? Грубо кажучи, хтось в когось вкрав велосипед, який коштує 2000 гривень і отримав 5 років тюрми. Хтось взяв у когось декілька сотень мільйонів гривень хабаря, заплатив ці гроші і ходить далі собі гуляє. А якщо чесно, то ми це і так бачимо. Віталій Сухович, добрий день. Головний жолудь хіба не так зробив? Його взяли на незаконному збагаченні, що по суті означає хабарництво, дуже близька річ до цього. Він відкупився, отримав собі умовний термін і десь, напевно, загоряє собі. Це і так це відбувається. Ясно, що це, на мою думку, це плювок обранців в обличчя українському суспільству. Це раз. А друге, я думаю, що це своєрідна інформаційно-політична операція нашої влади, яка спрямована на те, щоб збити ті чи інші негативні настрої в суспільстві і перемкнути їх на ось цю тему. Цей закон не буде прийнятий в другому читанні. Якщо його приймуть в другому читанні, я думаю, що довіра до нашої влади зникне повністю. Я зацитую пояснювальну записку законопроекту. Проєкт закону належить до пріоритетних сфер зобов'язання України у сфері європейської інтеграції, у тому, в тому числі міжнародно-правових та права Європейського Союзу. Я не розумію, як це може бути поєднано із тим, коли Європейський Союз, Америка, які дають нам величезні кошти, допомагають із зброєю, грошима, які кричать, зробіть щось з корупцією, яка у вас відбувається. І тут, це в той самий час, це йде на підтвердження євроінтеграції. Я не знаю. Я хочу процитувати думки наших чиновників, тих, хто бореться власне з корупцією. Приклад. Ви розкрутили схему закупівель курток для армії. Так? Правоохоронці заарештували одну фору, задачка, як кажуть, на декілька дій. Нехай 5% збитків. Ви повернули 5%, нехай ще витрати на слідство, суд. І все. Те, що вас покривав міністр, так? Чи заступник міністра. Те, що схема діяла по всій країні, виноситься за дужки. То, що ви самі схему не створили, а були гвинтиком, також всі забувають. Тепер, як кажуть, запитання в задачки. Здогадайтесь, хто вам гроші дасть за це, щоб всі ці речі покрити. Тобто той, хто стояв на чолі схеми, аби тебе витягнути. Так? Тобто, і є інша точка зору. Якщо ти вкрав 10 мільйонів, ти маєш повернути 10 мільйонів, іти на співпрацю зі слідством. І це називається відшкодування збитків.
Та ні, треба, я думаю, що здавати всіх, хто є в тій чи іншій схемі. Дивись, їх треба всіх здавати. В тому числі. Тому що, дивіться, вибачте, людина, яку взяли, вона швиденько відкупилася, нікого при цьому не здала, схема залишилася, просто замість цього рядового Васі взяли рядового Петю. І все, схема крутиться по другій, по ні, другому там, колу. Михайло, там же ж ключове укласти угоду зі слідством. Так, тобто ти дивись, йдеш на... ти зараз угоди. Дивись, чого я першого Михайла угоди запитав? Зі слідством, ви розумієте? Угоди що? Зі слідством, це може бути одне. Я винний, все. Ні. Я винний, Михайло, все, я дивись, йду на угоду зі слідством. Цей закон, якщо він буде ухвалений, зрозуміло, що він буде дошліфовуватися в другому читанні, і ми можемо взагалі за результатів бачити зовсім інший закон. Да? Така практика є. Але цей закон говорить одну просту річ, і я при всьому тому, при, розуміючи весь негатив, про який ти говориш, всі ризики, я підтримую цей закон. Поясню чому. Це закон про угоду зі слідством. Тобто для того, щоб оці всі штрафи започали працювати по відношенню до тебе, щоб ти не сидів. Ти повинен здати всю мережу. Так, всю схему. Стоп, а вони сядуть? Ця мережа все сяде? Або сідає, або запускається оця сама схема. Тобто покарання, по суті, так і ніхто не буде отримувати, всі будуть відкуповуватись. Дивись. Навіть якщо людина йде на угоди зі слідством, всіх здає, всі відкупилися, і всіх все добре. Ну, я не можу цього зрозуміти, та ніхто зараз цього не може зрозуміти. І ніхто цього не зрозуміє, тому що це маячня від слова зовсім. 450 негідників сидять. Скільки? 250 там проголосували? 231. 231 негідник проголосували за це, тому що вони розуміють, що вони, їхні друзі, їхні поплічники можуть ось цим займатися, і вони відкупляться в результаті. Ну як таке може бути? Хто? Вони ще мають совість прикриватися євроінтеграцією? Якою, вибачте на слові, євроінтеграцією? Яка окей, угода зі слідством? Михайле, ми тебе почули, але ну, останнє, ви без дивіться, в цій програмі просто не можна матюкатися. Можна. Але люди, які обговорюють цю тему, там 95% нецензурної лексики. Коли вони говорять про цей закон. Але насправді, Михайле, дивись, насправді, якби не було такого закону, наприклад, в Сполучених Штатах, насправді цей закон – це вимога Європейського Союзу. Та, бачите, ми знову приміряємо те, що нам зараз не бажано приміряти. Тобто ми беремо європейську, це американську практику. Це є європейська і американська практика. Але чи вона підходить нашій державі дивись, сьогодні? Я тобі скажу, вона підходить нашій державі, принаймні в цьому контексті, цьому закону. Ну, дивися, рік назад. Приклад на Рівненщині скандалу з Сергієм Свистелюком і його підозрою в корупції. Якби на момент затримання Аврукі, директора пансіонату, так, геріатричного інтернату, якби на момент його затримання був діяв цей закон, то пан Аврука дав би офіційні свідчення проти Свистелюка. А так він мусив давати неофіційні свідчення, і правоохоронці вимушені були шукати способи затримати Свистелюка, тобто розкручувати по-новому справу. Цікаві подробиці справи, ти знаєш. Це мої припущення, які, принаймні, те, що пишуть багато-багато говорилося в соцмережах, да, що пов'язані між собою Аврука і Свистелюк, і якраз Аврука, завдяки тому, що Аврука почав говорити, правоохоронці змогли відкрити окрему кримінальну справу проти Свистелюка. Так от, якби був цей закон, цей ланцюжок був би простіший. Легальний. І друга історія. З те, що ти казав про Суховича. Якби діяв цей закон, то Сухович зміг би офіційно розповісти, звідки в нього гроші. Тому що я не вірю, про що головний лісник Рівненської області може назбирати таку суму, яка в нього знайдена. Це треба було вирізати пів Рівненщини. Ну, не вирізав він стільки. Ніхто, я не кажу, що він чесний, порядна людина. Але я не вірю в те, що саме таку суму. Я переконаний, що за цією схемою ще стояли люди. Тобто він не просто їх збирав, щоб спати на них. Тобто для чогось він їх збирав. Очевидно, кудись далі передати. От оця вся цепочка, ця вся вертикаль, якби діяв цей закон, могла б бути розкрита. Тому я за цей закон.
Те, що він буде погано, неправильно, криво реалізований, тут я так само, Міша, з тобою абсолютно погоджуюсь, і Андрій з тобою. Ну, і в Україні це, ось, ну... Треба ще сказати справедливості ради, що рік назад президент ініціював законопроект прирівняти корупцію в умовах війни до державної зради. Але ця ідея не була підтримана, і пояснювалось це в депутатському середовищі тим, що це додасть зайвого сумбуру в роботу правоохоронних органів, а також створить напругу із західними партнерами. А все через те, що будуть дублюватися підзвітності між НАБУ, яке займається розслідуванням топ-корупції, та СБУ, відповідальної за держбезпеку. Ось. До речі, Сергій, перепрошую, я переб'ю. Так, навіть якщо в США діє така норма закону, то не варто забувати, що в США є закони РІКО, де організована злочинність визнається, якщо доводиться, що це спілка злочинців, там термін починається від 10 років. І тільки люди підпадають під закон РІКО, вони не можуть не відкупитися, нічого не зробити. Тому якщо це спілка якась, схема, це значить організована злочинність від 10 років тюрми. Ну і... Хто з нардепів, які представляють Гринчевського, і як голосували за цей закон? Де монітор? Отже. Де камера? Оце твоя камера, ти в неї можеш дивитися. Отже, Олександр Аліксійчук, фракція «Слуга народу», відсутній. Олександр Ковальчук, «Слуга народу», за. Олександр Салійчук, «Слуга народу», за. Сергій Литвиненко, «Слуга народу», за. Дмитро Соломчук, «Слуга народу», за. Роман Іванісов, депутатська група «Відновлення України», за. Яна Зінкевич, «Європейська солідарність», не голосувала. Соломія Бобровська, «Голос», відсутня. Віктор М'ялик, «За майбутнє», відсутній. Сергій Євтушок, «Батьківщина», відсутній. І є зразу після ухвали цього закону нардеп Олександр Аліксійчук в себе на Фейсбук-сторінці прокоментував ухвалення цього закону. Сьогодні у Раді відбулося голосування за законопроект 11340, яким фактично дозволяється корупціонерам відкупитися від відповідальності. Я прихильник нульової толерантності до корупції та глибоко засуджую будь-які корупційні прояви. Адже вважаю, що таким ганебним речам не місце в нашій державі, яка прагне бути частиною цивілізованої Європи. З огляду на це не брав участі у голосуванні за цей законопроект. Ну, дуже зручно. І Олексійчуку, і Євтушку, і Зінкевич. Ну, це така, знаєте, стара практика. Краще енка, ніж двійка. Тобто я не зайду в сесійну залу, коли за це будуть голосувати. Я не покажу свою ту чи іншу позицію. Я просто не прийду. Буде Н. Там не буде утримався, там не буде голосував проти. Просто це така якась безхребетність виходить. Чи це цей законопроект, власне, реакція депутатів на ініціативу президента визнавати це як державну зраду. Дії корупційні, і, власне, як варіант, з'явився ось такий законопроект. Ну, дивіться, ще раз кажу, не варто поспішати з висновками щодо цього законопроекту, тому що він прийнятий тільки в першому читанні, і ще буде дуже багато правок. Я думаю, що «Батьківщина» включить так званий правочний спам і просто заспамить цей законопроект, там 800-900 правок буде. Що ж, програма добігає кінця. Я лише скажу, що з вами був прес-клуб. Сьогодні він доволі спекотний був, емоційний зі сторони Михайла. Сподіваюся, вам сподобалось. Глядачам нагадаю, що дивіться нас не лише по телевізору, але й в соціальних мережах. Коментуйте, ми залюбки читаємо коментарі, відповідаємо на них. Як завжди, для вас працювали Андрій Смусь, мене звати Сергій Мініч та Михайло Присяжнюк. Не перемикайтесь.